Моє найяскравіше враження від того, що є 12-й канал, він є тут, ви є сучасними, ви розвиваєтесь, ви є Україна. Я бажаю, щоб та свобода слова і той доступ до інформації, які ви надаєте кожному нашому українцеві і тут, і по всій країні, були нашою справжнім надбанням. Щоб вас поважали, щоб ви були такими, як ви є, яскравими і розвивалися. Тому що розвиток країни – це те, що я справді так ціную і відстою. Нам настав час будувати. Ви будуєте, і тим ви класні.